На Волині триває ремонт однієї з найдовших доріг області Т-0311. Вона сполучає седлище, Камінькаширський, Коваль, Колодяжне та Локачі. І її протяжність понад 184 кілометри. Про це повідомляє служба автомобільних доріг у Волинській області. Усього цей автошлях сполучає шість колишніх районів. Нині дорожники вже вкладають верхній шар на ділянці. Привітне скобелка На сьогодні вже проводяться роботи з фінішного асфальту. Асфальтування. Укладачі асфальту працюють в районі села Озерці і рухаються у напрямку села Привітне. Згодом тут з'являться нові дорожні знаки та розмітка, бар'єрне огородження та новий автопавільйон. Також повідомляють, що автошлях планують відновлювати ще на одній ділянці. Днями уклали договір з підрядником. Йдеться про проведення ремонту дороги, протяжність якої 5,5 кілометрів між населеними пунктами Вінниця та Локачі.